Володимир Зеленський зазначив, що війну можна завершити не пізніше 25-го року. Про це він сказав під час презентації плану перемоги України у Верховній Раді сьогодні, 16 жовтня. За його словами, більшість пунктів плану перемоги розраховані детально в часі. Глава держави наголосив, цитую, якщо почати рухатися за цим конкретним планом перемоги, саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Він зазначив, що необхідне посилення України, щоб не лише захистити українські позиції, а й щоб прокласти місце до проведення другого саміту миру, який поставить справедливу крапку у війні. Якщо ж російський диктатор Володимир Путін досягне своїх божевільних цілей – геополітичних, військових, ідеологічних, економічних, це створить нездоланне враження в інших потенційних агресорів. Зокрема, і в регіоні Затоки, в Індо-Тихоокеанському регіоні, в Африці, що загарбницькі війни можуть бути вигідними і для них також. І спікер Верховної Ради України показав план перемоги, але лише титульну сторінку, оскільки там є секретні додатки. Давайте подивимось. 16-й. Такий не дуже великий, наче. Не великий, тому що, а далі є. А наскільки сторінок, що можете нам так сказати? Що можна сфоткати ще раз? Як? Ну, будь ласка, можете так, можете сфоткати план. Ой, давайте, давайте. По-моєму, це саме головне. Президент України Володимир Зеленський після представлення плану перемоги у Верховній Раді провів нараду з парламентарями. Вона тривала 2 години. Про це повідомляє спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук в ефірі телемарафону. Презентація плану перемоги в українському парламенті – це одна з частин. Тому що після цього президент зібрався з керівництвом парламенту, з керівництвом всіх фракцій і груп, і близько 2 годин детально ми обговорили, що ми розуміємо під поняттям єдності, і там були всі питання. Кожен з представників фракцій, груп мав можливість поставити питання президенту України. І що саме важливо, ми завершили 3 фундаментальними висновками. За його словами, перший висновок – план перемоги надійшов до Верховної Ради, друге – парламент візьметься до реалізації плану, третє – у Верховній Раді напрацьовують загальне бачення того, як український парламент та політичні сили будуть інтегровані в реалізацію плану. Стефанчук повідомив, що Рада буде готувати пакет документів, які необхідні для реалізації пунктів плану. Також парламент опрацює план дипломатичної взаємодії, пріоритетом буде Конгрес США, Європарламент, парламенти Великої Сімки. І спікер додав, цитую, тобто це комплексний підхід, який сьогодні запропонував парламент, і разом одноголосно всі лідери фракцій і груп підтримали всі ці позиції на зустрічі з президентом України. Щодо реакції від «Слуги народу», то керівник фракції Давид Арахамія зазначив, що на парламентській нараді усі підтримали план перемоги України. Це ще раз підтверджує, що план перемоги – абсолютно реалістичний документ, який об'єднує суспільство у питаннях нашої боротьби і нашого майбутнього. Разом з тим, у Кремлі відреагували на план перемоги. Дмитрій Пісков відреагував типовими пропагандистськими наративами, які він поширює під час кожного свого коментаря. У Росії вважають ефемерним план перемоги України у війні. Про це сказав речник Кремля Дмитрій Пісков у коментарі російським ЗМІ у середу 16 жовтня. Він заявив, цитую, «Стільки тижнів йдеться про якийсь ефемерний мирний план, план перемоги, швидше за все, це той же план американців воювати з нами до останнього українця, який Зеленський закамуфлював і назвав мирним планом. Якогось іншого плану там немає». Кінець цитати Піскова. Також Пісков натякнув, яким може бути справжній, за його словами, мирний план. Він сказав, цитую, це усвідомлення київським режимом, як вони люблять називати, без перспективності тієї політики, яку він проводить. І речник Кремля вважає, що влада в Києві має, за його словами, цитую, продверезити і усвідомити причини, що призвели до конфлікту в Україні. Також Зеленський сказав, як Захід поставився до плану перемоги України. Президент Володимир Зеленський розповів, що партнери на Заході поставилися до плану перемоги практично. І зараз команди зосередилися на деталях дієвої підтримки. Про це повідомляю з посиланням на виступ глави держави у Верховній Раді. Президент України зазначив, що партнери України, яким вже був представлений цей план, поставилися до нього практично, уважно. Команди зосереджені на деталях заради дієвої підтримки. І команди почали працювати
сказав Зеленський. Він також підтвердив, що завтра представить план перемоги на засіданні Європейської ради. При цьому президент наголосив, що для нього було важливо презентувати його у Верховній Раді. Президент додав, що хоче бути відвертим з нами щодо того, як ситуація супроводжується у певній непублічній, в різноформатній комунікації з Україною. Як сказав президент, ми чуємо від партнерів деяких таке слово, як перемовини. І значно рідше звучить слово справедливість. Україна відкрита до дипломатії, але до чесної, додав Зеленський. Варто зауважити, що з планом перемоги були ознайомлені американський лідер Джо Байден та кандидати в президенти США Камала Харріс та Дональд Трамп. Також документи презентували лідер таких країн, як Британія, Франція, Італія та Німеччина. Президент України Володимир Зеленський у вересні дав союзникам 3 місяці на ухвалення положень плану перемоги. Про це повідомляє AP. Президент України Володимир Зеленський відвідав західні столиці. Нагадаю, щоб представити іншим ключовим союзникам план перемоги. Але наразі ніхто не дав жодних ознак того, що підтримає цю стратегію, пише видання Associated Press. Деякі партнери висловлювали занепокоєння через стислі терміни, встановлені Зеленським, який наприкінці вересня дав союзникам лише 3 місяці, щоб прийняти основні принципи плану. Досі США були головним спонсором Києва протягом 2,5 років війни повномасштабної, але президент Джо Байден відмовився від прохання використовувати зброю великої дальності для нанесення ударів по конкретних цілях всередині Росії, побоюючись можливої ескалації війни. Тим часом загострення конфлікту на Близькому Сході між Ізраїлем і Хезболою відвернуло увагу Вашингтона. Багато хто очікує, що кандидат від демократів і віце-президент Камала Харріс продовжить політику Байдена і збереже статус-кво. За Байдена допомога США Києву хоч і була значною, постійно надходила надто пізно, щоб мати суттєві зміни для українських сил. І кандидат від Республіканської партії та колишній президент Дональд Трамп лише сказав, що швидко покладе край війні, але не сказав як. Тим часом Бразилія та Китай запропонували альтернативні мирні плани, які президент України відхилив, заявивши, що вони просто призупинять війну та дадуть Москві час для консолідації її розбитої армії та оборонної промисловості. І словацький прем'єр Роберт Фіцо вважає високою ймовірність швидкого закінчення війни в Україні і натякнув на можливі новини з цього питання вже завтра. Про це повідомляє Терес СК. Ймовірність закінчення війни в Україні в короткостроковій перспективі висока, сказав Фіцо під час виступу в парламентському комітеті. Процитую, що саме він сказав. Він сказав наступне: «Я очікую завтра якогось натяку, тому що раптом виникла тема запрошення України до НАТО». Водночас він заявив, що не думає, що це буде запрошення безкоштовним. Фіцо повторив, що Словаччина підтримує територіальну цілісність України і підкреслив, що підтримує будь-який мирний план, спрямований на вирішення конфлікту в Україні, пише видання. І водночас, за його словами, необхідно забути, що росіяни покинуть Крим та інші території, наприклад, Донецьк або Луганськ. І, за його словами, росіяни відвоювали дедалі більше території, і він підкреслив, що війна, точніше конфлікт, як він називає, не має військового вирішення. Також додам, сьогодні ми згадували і Ізраїль, так, і вже є відповідь від Сполучених Штатів Америки, чи зможуть надавати допомогу одночасно і Україні, і Ізраїлю. Сполучені Штати Америки відчувають себе комфортно, дотримуючись зобов'язань перед союзниками, і у багатьох випадках це різні типи систем допомоги від США. Відповіла постійний представник США при НАТО посол Джуліана Сміт під час онлайн-брифінгу для журналістів. І під час брифінгу журналіст РБК України запитав у Сміт, чи зможуть Штати надавати допомогу одночасно Україні та Ізраїлю, у випадку, якщо на Близькому Сході почнеться велика війна. За її словами, наразі США відчувають себе, повторюсь, комфортно, дотримуючись зобов'язань перед союзниками та партнерами як на Близькому Сході, так і перед Україною. Також Сполучені Штати Америки наразі дотримуються своїх зобов'язань в інших куточках світу, включно з Індо-Тихоокеанським регіоном. Як сказала Сміт, цитую, у багатьох випадках це різні типи систем, які надаються іноді із використанням різних форм допомоги в уряді Сполучених Штатів Америки. Вона також вважає, що зараз у Вашингтоні немає осіб, які дивляться на допомогу США як на зусилля з нульовою сумою в будь-якому вигляді, порядку чи формі. І підкреслила вона наступне, цитую, що ми віримо, що завдяки великому внеску багатьох країн світу для України ми можемо продовжувати надавати те, що їм потрібно, водночас гарантуючи, що ми зможемо захищати і
Ізраїль. Ми бачимо, що США надають суттєву військову та економічну допомогу, як Україні, так і Ізраїлю, реагуючи на війну, конфлікти в обох регіонах. І Ізраїль, і Україна, ми знаємо, що є стратегічними партнерами Сполучених Штатів Америки, що обумовлює постійну підтримку в умовах військових загроз. І якщо говорити про допомогу Україні, я ж нагадаю, що США виділили багатомільярдну допомогу Україні із початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Підтримка включає постачання зброї, зокрема, систем ППО, і артилерії, хаймерс, бронетехніки, також розвідувальні дані. І Сполучені Штати Америки також допомагають із підготовкою, як ми знаємо, українських військових. І ось ця фінансова підтримка допомагає стабілізувати економіку України, забезпечити гуманітарну допомогу цивільному населенню. І якщо ми говоримо про допомогу Ізраїлю паралельно, то Ізраїль так само отримує довгострокову військову допомогу від Сполучених Штатів Америки, яка включає постачання систем протиповітряної оборони, такі як залізний купол, також авіацію, боєприпаси, технологічне обладнання. І після ескалації конфлікту в жовтні 2023 року Сполучені Штати Америки додатково розгорнули в Ізраїлі систему протиповітряної оборони ТАТ і Патріот для захисту від ракетних атак.